Шановні учасники та гості, ось і настала та довго очікувана мить, на яку з нетерпінням чекають наші конкурсанти. Це підведення підсумків конкурсу, оголошення імен тих, хто сьогодні був найкращим. А зараз, перед церемонією нагородження, на вас чекає сюрприз. Наші мега-круті творчі члени журі підготували для вас музичні вітання. Зустрічайте вухливими оплесками Анастасію Патрікію! Субтитры сделал DimaTorzok.
мої кордони, міста через сльози біду і вдому. Якщо стану тихо і дом не мав, все ж не варто надію втрачати. Повернуться усі і родини життя, і світ їм знову відбудувати. На лавках розбавлених мрій відбудуємо все, тривоги віки. Хочеться просто жити, просто жити. Україна непокорна, Україна не забудь.
більше здоров'я, щастя і долі. Теплого хліба, мирного неба, хай у вас буде все так, як треба. І області нашої України, нашим Збройним Силам України, всім нам! Рідна земля, моя серцевина, скільки ж ти натерпілась.
Як вам наше журі? Давайте під бурхливі оплески запросимо їх на сцену. Розпочинаємо церемонію нагородження. До слова запрошую голову журі Сверечевського Ярослава Володимировича. Дякую, друзі. Дуже приємно знаходитись в вашій компанії, в компанії веселих талановитих людей. Що для українця пісня? Така назва наша пісня. Це, напевно, код. Це код нації, це наша релігія, це наша берегиня. Це емоції, це поштовхи, це дії, і це все наша пісня. Сьогодні чудовий день, і наче наші діти – це наші янголи. Да? І вони сьогодні своїми крилами настільки закрили небо, що, слава Богу, ми нічого не почули, коли ми відпочивали. Тому я дякую всім дітям, я дякую викладачам. Слава Україні! Нагороджується у номінації «Академічний вокал» 4-та вікова категорія. Панченко Олександр, диплом за участь. Кожен учасник нагороджується подарунковим сертифікатом. Наступний диплом у номінації «Академічний вокал» 1-ша. Вікова категорія. Диплом третього за третє місце нагороджується Кузенна Соломія. Для спільного потім фото, добре? Номінація «Академічний вокал» 3-я вікова категорія. Диплом за третє місце Нищик Анастасія. Академічний вокал, 3-я вікова категорія, за третє місце Рибак Ірина. Четверта вікова категорія. Дипломом нагороджується за третє місце Яченко Ольга. Академічний вокал 4-та вікова категорія. Диплом за друге місце Ава Мілєва Аділе.
академічний вокал, четверта вікова категорія. Подокопна Алевтина, перше місце. Категорія дуети, четверта вікова категорія. Дипломом за участь нагороджується Зінченко Поліна та Хуторна Софія. Четверта вікова категорія. Письмак Єлизавета та Ковтун Марія. Третє місце. Варданян Аліна та Варданян Аніта. Перше місце. Наші учасники також отримують сертифікат на 2 тисячі гривень. Номінація «Естрадний вокал» – перша вікова категорія. Михайлова Софія – диплом за участь. Радний вокал, перша вікова категорія. Суворова Софія. Диплом за участь. Номінація «Естрадний вокал» – перша вікова категорія. Бороденко Емілія. Третє місце. Номінація «Естрадний вокал» – друга вікова категорія. Васильєва Василіса. Диплом за участь.
Вікторія, диплом за участь. Thank you.
місце нагороджується Лукашевська Олександра. Номінація «Естрадний вокал» – третя вікова категорія. Дипломом за участь нагороджується Данілевська Дар'я. Номінація «Естрадний вокал» – третя вікова категорія. Дипломом за участь нагороджується Дроченко Надія. Номінація «Естрадний вокал» – третя вікова категорія. Дипломом за участь нагороджується Коваленко Софія. Номінація «Естрадний вокал» – третя вікова категорія. Дипломом за участь нагороджується Парижкора Аліса. Третя вікова категорія. Дипломом за участь нагороджується Шаповал Ірина. Номінація «Справний вокал» третя вікова категорія. Дипломом за участь нагороджується Рідкоплет Марія. Третя категорія. Дипломом за участь нагороджується Єгорова Вікторія. Номінація «Естрадний вокал» третя вікова категорія. Дипломом за участь нагороджується Голуб Ангеліна. Третя вікова категорія. Дипломом за третє місце нагороджується Палига Каріна. Дипломом нагороджується Сидорін Вероніка. Третє місце. Номінація «Естрадний вокал» третя вікова категорія. Дипломом нагороджується Лощененко Кіра. Третє місце. Третя вікова категорія. Дипломом нагороджується Воробий Аліна. Третє місце. Номінація «Естрадний вокал» третя вікова категорія. Нагороджується Царінів Олександра. Третє місце.
вікова категорія. Нагороджується Татуян Ані. Третє місце. Радний вокал. Четверта вікова категорія. Нагороджується Ковтун Марія. Друге місце. Номінація «Естрадний вокал». Четверта вікова категорія. Нагороджується Письмак Єлизавета. Друге місце. Естрадний вокал. Третя вікова категорія. Нагороджується Грожунюк Анастасія. Третє місце. Номінація «Естрадний вокал». Третя вікова категорія. Нагороджується дипломом за третє місце Андрущенко Дар'я. Нагороджується Варданян Аніта за друге місце. Номінація «Естрадний вокал». Третя вікова категорія. Перше місце отримує Комаров Назарій. Четверта вікова категорія. Диплом за участь нагороджується Сябро Анна. Номінація «Естрадний вокал». Четверта вікова категорія. Диплом нагороджується Ковшик Артем за участь. Номінація «Естрадний вокал». Четверта вікова категорія. Дипломом за третє місце нагороджується Клименко Анастасія. Вікова категорія. Третє місце отримує Ланько Вероніка. Номінація «Естрадний вокал». Четверта вікова категорія. Дипломом за друге місце нагороджується Присяжненко Софія. Друге місце. Дипломом нагороджується Вдовенко Анна. Друге місце. Номінація «Естрадний вокал». Четверта вікова категорія. Дипломом за друге місце нагороджується Божук Єлизавета. Номінація
категорія. Перше місце отримує Радченко Єлизавета. Вікова категорія нагороджується спеціальною відзнакою Михайлова Анастасія. Також Анастасія отримує сертифікат студії звукозапису PlayBay. Вітаємо! Вікова категорія. Ревул Олександра отримує гран-при. Керівнику волонтерського штабу української команди міста Миронівка Яковенку Олегу Володимировичу за сумлінну, плідну працю, високий професіоналізм, активну громадську та волонтерську діяльність, вагомий внесок в розвиток дитячої творчості і вокального мистецтва Обухівського району. Досягнення, сумлінну працю і вагомий внесок у розвиток дитячої творчості і вокального мистецтва Сергію Юрченко. Бухливі області! Така ж подяка висловлюється Катерині Кереничній. Дякую. Ця подяка, мабуть, це заслуга кожного цих всіх прекрасних діток, які стоять на цій сцені. Щирі оплески нашим прекрасним зіркам.
Також хочеться висловити подяку всім, хто був присутнім сьогодні в нас, хто завітав на нашу Миронівщину. Велика вам вдячність. Мирного неба. Дякуємо нашим хлопцям ЗСУ, що боронять сьогодні. І тільки завдяки їхнім зусиллям ми маємо змогу сьогодні бути тут присутніми. Також хочу в свою чергу подякувати організаторам. Подякувати Ярославу Сваричевському, першому заступнику, за те, що міжобласний конкурс відбувся саме в Миронівці. Дякую, Ярослава. Також хочу, щоб щирими оплесками ви привітали ведуча сьогоднішнього свята Василина Жабенко. Звук і звукорежисер Максим Басай. І дякую кожному працівнику Миронівського базового будинку культури. Дякую, друзі. Та Миронівській школі мистецтв. В нас все так відбувається спонтанно. В нас зараз буде сюрприз від Анастасії Патрікії. Вона буквально зараз надсилає фонограму Максиму. Максим її ловить. Настя співає, а ми всім вам дякуємо. Дітки, всі разом підспівуємо. Вище! Руки вище! Руки вище! Руки вище! Руки вище! Руки вище!
На цьому наш конкурс, наша пісня, що єднає, завершено. Дякуємо всім присутнім за увагу, підтримку один одного і гарний настрій. Збройним силам України за наш захист та можливість проводити такі заходи. Обухівський район передає естафету конкурсу Білоцерківському району. До нових зустрічей!